Цей чемпіонат світу є ювілейним, він проводиться через 25 років після минулого чемпіонату світу, який був останній в історії Тернопільщини, проведений на Тернопільському ставі. На сьогоднішній день у нас зареєстровано вже сьогодні 31 команду з 9 країн світу. Буде яскраве видовище перегонів на воді в класі F500, це формульний клас, дуже швидкісні човни, які мають капсулу безпеки і які вимагають певних правил для проведення чемпіонату. Україна довго готувалася до його проведення, і ми сьогодні можемо сказати, що і місто Тернопіль, і Національна федерація готові до його проведення. Крім того, 24 серпня на Тернопільському ставі проведуть чемпіонат України з аквабайку – видовищні змагання на водних мотоциклах. Тим часом підготовка міста до водних баталій, які почнуться разом із Днем Незалежності, триває. Набережну ставу, навпроти якої і проводитимуть змагання, досі ремонтують. Встигаємо завершити всі роботи. Наповнення озера і проведення робіт по набережній йдуть відповідно до того графіку, який затверджений. Більше того, ми маємо запас декілька днів на випадок якихось там погодних умов або форс-мажору. Тому всі роботи ремонтні будуть завершені вчасно до святкування Дня Незалежності, до початку чемпіонату світу по водомоторному спорту.